Саме так розпочався ранок дніпрян 3 липня. Перші вибухи пролунали о 9 годині, а потім бите скло, калюжі крові та й зруйновані будівлі. Росіяни вдруге пошкодили торговельний центр. Його вдарило вибуховою хвилею. Перемотана рука та понівечене обличчя – такі поранення отримав пан Георгій після ворожої атаки. Він якраз чекав на зупинці біля торговельного центру. На остановці вдруг нам ракета летіла і зрив вже полетів. Мене просто збило, волною збило. Склонно поранено. Лужа коло мене, лужа крові була, дуже багато крові. Оговтується від російської атаки і пані Альбіна. Саме тоді вона їхала за гуманітаркою. Дівчина – переселенка з Луганщини. Каже, після вибухів змінила свої плани і рушила на місце обстрілу допомагати людям. Взагалі в шокі, якщо чесно. Такі события, звісно, особливо от це, ну, без коментарів, чесне слово. Ті ж самі емоції, які були в місті. Ви ж розумієте, у мене в місті обстріли були похуже, ніж тут, але все ж теж. У мене в серці все от це скокоживається просто, вспоминається все, що було в місті, от цього становиться не по собі. І все, і першим ділом ти мчишся на допомогу, тому що розумієш, якого зараз людей. Тобто сам пережив і сам допомагаєш. Прибирає скло та витирає сльози Аліна. Дівчина працює у кав'ярні поряд із пошкодженим торгівельним центром. Їхній заклад постраждав вдруге. У нас осколок пролетів мимо, прям картину ось пробило, пробило туди стекло. І тут теж стаканчики все попадало. Хорошо, що в укритті була, бо якщо б я тут сиділа, я не знаю, що вже було б, чесно. Постраждав і магазин пана Антона. Також друге за півроку. Головне, що люди. Це найголовніше, тому всі перебували в укритті. Будемо відновлювати та працювати. Хіба є варіант? Тобто переїжджати не плануєте? Ні в якому разі. Це наше місто, куди ж ми подінемося. Крім магазинів, кав'ярні, торговельного центру та багатоповерхівок, пошкоджено й 3 лікарні та 4 навчальні заклади. На цей час у нас з 8:30 години ранку діти знаходяться у гімназії 85-ї, вона напроти. Було 8 дітей, 2 вихователя, 2 помічника, всі були в бомбосховищі, нічого страшного. Вже працюють наші комісії. В 2 школах вибиті вікна, постраждали 3 дитячих садочки, також вибиті вікна. В дитячу лікарню в реанімацію прилетів уламок у вікно, але без постраждалих. Також фактично зруйнована амбулаторія і ще в одній лікарні загорілась будівля архіву. Від ворожої ракетної атаки загинуло 5 дніпрян і щонайменше 47 травмовано. У них опіки та осколкові поранення. До нас доправили сьогодні 10 людей. 4 з них були госпіталізовані в тяжкому стані, 4 і 6 були амбулаторно, травми не тяжкі, деякі з них відмовилися. Хворим всім надана необхідна допомога, назначене лікування. Стан, в принципі, на даний момент їх тяжкий, але стабільний. Та жертв могло би бути більше, якби не наші захисники. Зранку вони знищили над областю 5 ракет і стільки ж безпілотників, зокрема розвідники та шахеди. Антоніна Чійко та Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».